Чому в Російській Федерації бояться перемир'я з Україною? Які страхи зараз доконують російських військових, яких начальство жене просто пачками на забій? У Курській області розгортається одна з найспекотніших битв цієї війни. Бойові дії там тривають усе інтенсивніше. І люди спрямовують усе нові і нові російські штурмові війська. А також, я навіть не знаю, як їх назвати. Інтервенти, чи як там, північні корейці та їхня бойова техніка. Зокрема, туди відправляють 170-мм далекобійні гаубиці північнокорейського виробництва. Наймовірніше, ці гаубиці будуть використовувати для нанесення ударів по українських військах, що окупалися неподалік від міста Суджа. Так от, за повідомленнями російських, насамперед воєнкорів, війська, що направляються у Курську область, моментально знищують. І воєнкори ще їм співчувають, просто вовком виють, повідомляючи про те, що там відбувається. Кричать про гігантські втрати серед російських військових. На це скаржаться часто, але в Курській області відбувається щось абсолютно немислиме. І ось, якщо послухати цих воєнкорів, як вони пояснюють ось ці великі втрати серед російської армії, те, що, за їхніми словами, дано завдання до січня повністю звільнити від української армії Курську область. Із Кремля просто безпосередньо від Путіна поставлено таке завдання генералам на місці. Цим генералам виділяють усі резерви необхідні, усі війська. Їм навіть відправили цих північних корейців і північнокорейську техніку. Уся авіація, уся бронетехніка, що завгодно, але до січня Курська область має бути відбита за наказом Владимира Путіна. І генерали, щоб показати, що вони, як то кажуть, недаремно хліб їдять, малюють на картах ті чи інші населені пункти, зазначають їх як уже відбиті в української армії. На ділі ж ці населені пункти залишаються під контролем України. І ось для того, щоб привести ці карти у відповідність до реальності, російські генерали відправляють на штурм цих населених пунктів усе більше і більше військ. Іноді без підготовки, іноді без артпідтримки. Просто вперед, бігом ідіть і захоплюйте, тому що в мене цей населений пункт уже намальований як взятий. Тому неважливо, скільки вас там загине. Тобто бачите? Путін підганяє генералів, полковників на місцях, а полковники і майори женуть уже вперед піхоту, яка там тисячами гине. Чому гине тисячами? Тому що протистоять їм дуже добре підготовлені українські з'єднання. Так ось, для російського командування захоплення Курської області – це захоплення міста Суджі. Це стратегічне наперед завдання. Чому? На думку більшості експертів і дипломатів, і військових, і взагалі всіх, і за повідомленнями зі Сполучених Штатів, обраний президент цієї країни Дональд Трамп, який очолює 20 січня Білий Дім, як очікують, він обійме посаду глави держави після інавгурації, вимагатиме зупинити війну і від Росії, і від України. Вимагатиме зупинити війну рівно там, де проходить лінія фронту. Якщо Росія не погодиться на це, то Україна почне отримувати далекобійне озброєння в шалених кількостях. І таким чином Трамп збирається тиснути на Росію. Якщо Україна відмовиться зупиняти війну на лінії фронту, то Трамп погрожує перекрити Україні всі канали постачання зброї зі США. Природні, ні Росії, ні Україні не хочеться, щоб на них тиснули. Тому зараз, насамперед, Росія намагається домогтися своїх, так би мовити, стратегічних цілей, провести лінію фронту там, де їй потрібно, до вступу Трампа на посаду. Якщо дійсно, на 20 січня українські війська все ще перебуватимуть у Курській області, то це означає, що в межах розмежування Росії доведеться відмовитися від частини своєї міжнародно визнаної території. А Україна в цьому випадку цілком офіційно зможе утворити на території Росії Курську Народну Республіку, або навіть альтернативну Росію, як я пропонував кілька разів, якщо захоче. Тобто, у принципі, таким чином Україна змогла б заявити своє серйозне і цілком офіційне заперечення легітимності режиму Володимира Путіна на території Російської Федерації. Знаєте, це як тріщина в греблі. Тобто, Суджинський район Курської області малесенький, порівняно з усією рештою Росії, але і тріщина в греблі може бути мікроскопічною. Але якщо цю тріщину терміново не зупинити, то греблю так чи інакше через деякий час прорве. Так ось, ця українська присутність у Суджинському районі Курської області – це і є та сама мікротріщина. І Путін це розуміє. Він розуміє, що це як підписати
або ж підсадити до себе в організм якийсь серйозний обсяг бактерій, які тебе потім просто жруть. Для Путіна це катастрофічно неприйнятно. Він понад усе на світі зараз хоче роздобути назад собі Курську область. Ну і крім того, є ще важливий психологічний момент. Не тільки військовий, не тільки військово-політичний. Окуповані території України в Росії називають новими. Таким чином, ніби проводячи межу між старими, такими нормальними, і новими, якимись дуже, не дуже зрозумілими. Так от, якщо Курська область, навіть частина Курської області, залишиться в результаті під контролем України, ця подія перекреслить жирним червоним хрестом усі воєнні досягнення Володимира Путіна в народній свідомості. Буде підпусно ставитися запитання. Якщо ти такий, блін, переможець, завойовник, то як же ти свою землю пролюбив? Що називається, не міг відстояти, да? Це ж ганьба. Так не буває, так не можна, так не повинно бути. І звісно, Путін, однак, заявить про перемогу навіть у таких умовах, але в таку перемогу загалом ніхто особливо вірити не буде. Це не те. Зовсім не те. Коротше, це означає, що заради повернення Курської області Путіну доведеться торгуватися з Україною і віддавати Україні щось дуже-дуже цінне для нього. Зараз я чув, є така думка, що Україна може вимагати віддати їй окуповані зараз райони Харківської області в обмін на суджу і Курську область. Але на мій погляд, це нерівноцінний обмін. Цього мало, зовсім недостатньо. Чому? Тому що на переговорах для Володимира Путіна і для його адміністрації цінність Харківської області буде разів у 10 меншою, ніж цінність Курської області. Треба буде, якщо дійде справа до таких переговорів, вимагати не тільки Харківську, а й Запорізьку область, наприклад. Кажуть, оскільки так. А якщо ви не згодні віддавати Харківську і Запорізьку, тоді ми Курську за собою залишимо. Які проблеми? І це буде Курська область. Це буде величезна кровоточива рана в легітимності Володимира Путіна. Загалом для України ця присутність у Курській області відкриває різні можливості для дуже цікавої торгівлі. Тому в Кремлі це все прекрасно розуміють, і зараз Кремль сповнений рішучістю відбити ці території силою. Кладе на реалізацію цього завдання дуже багато людей. Ви знаєте, у російських військах зараз з'явилася дуже така цікава тенденція, яку багато хто відмічає, багато спостерігачів із того, із російського боку. Командування жене війська наперед, не рахуючись із жодними втратами зараз, оскільки переконане, що скоро настане перемир'я. Тому людей можна і не шкодувати, бо під час мирного життя люди в армії загалом то і не дуже потрібні. Ось, до речі, що пише з цього приводу один із російських командирів. Давайте я його процитую. Цей досвід стає масовим для нашого фронту. Ось-ось Трамп підпише перемир'я. Треба швидше-швидше брати більше і більше. Втрати перестають вважатися критичними, коли ось-ось підпишуть замирення і можна буде відзвітувати про перемогу усім і одразу. Я в ці замирення і раніше не вірив, а тепер на тлі того, що бачу, не повірю ніколи. І, ну, і далі він там довго пише, що Росія воює не проти України, а воює з НАТО і воює за своє існування, і що якщо війну програє, то загине. І він пише, чи вигідно умовному західному ворогу, щоб на фронті далі йшло те, що йде? Безумовно. Кажуть, що з Мосфільму вже танки Т-55 на фронт відвантажили. Скоро по музеях обладунки часів Мініна і Пожарського отримувати почнемо. Чи буде умовний Лондон плакати, якщо у відповідь на зрив у перемир'ї ми психанемо і рознесемо пів Києва ракетами? Та вони там хороводи водили, водити почнуть від щастя, тому що з'явиться чудовий привід для накачування зброєю України. Чи протистоїть умовному Лондону мудрий військово-політичний розум російської сторони? Я ось беззаперечно впевнений, що так протистоїть, але очима. Бачу і жопою чую, що ні. Але мені можна пробачити. Я з чобіт, з мене що взяти. Ну і далі каже, що перемир'я іноді несподівано закінчується, і що найцікавіше, іноді вони навіть не починаються, хоча їх усі обіцяли. Далі цитую. Я переконував, зараз бачу. Зірвуть нам перемир'я. Але спершу дадуть у нього повірити, що потім, коли раптово настане прозріння, сил і засобів лишилося на те, щоб завзято і масштабно відбомбитися по Києву.
в якому немає жодної точки ухвалення рішень. Ну і сумно, що нас повільно, але впевнено підсмажують. І навіть щось обіцяють, щоб ми не просто велися, а ще суворо за чужими планами, а ще й періодично самі бігали дрова для своєї сковорідки приносити. Тим більше, що головною російською мовою для замирення стане скасування санкцій. Але цього теж не буде. Ну і далі цей автор пише. Адже ми теж хочемо грати в хитрість, щоб замирення підписали якраз до 9 травня, коли на трибуні біля Мавзолеї буде купа іноземних гостей – Півафрики, Таліби, КНДР, третина Середньої Азії. І коли перемогу стару і цілком собі справжню замінимо перемогу новою. Оскільки до весни позиція німців щодо заборони далекобійних ракет для України розтане разом зі снігом. І раптово здається, що замирення однак не буде. І не менш раптово здається, що ні штурм сараю під Харковом, ні згоріле село, ні навіть цілий розпатлений райцентр на Україні не схилять НАТО до капітуляції. Але це буде, звичайно, потім, а поки що рахуємо дні до перемоги. І все живе, і рухомо кидаємо в атаку. Залишилося кілька днів і перемир'я. Тож чого людей шкодувати, та й техніку економіки? У такі моменти я починаю умовно заздрити умовному західному противнику, який нас безумовно проведе заніс. Я тут, знаєте, насправді з багатьма згоден. Цей російський офіцер думає, що зараз на Заході Кремлю дали надію на перемир'я і на скасування санкцій. Кремль ухопився за цей шанс як за соломинку. І сподівається, що до початку переговорів захопити якомога більше українських територій, щоб потім уже ніби осісти на них. Пам'ятаєте, як казав покійний Євген Пригожин? Закіхтитися. Заради реалізації цієї мети зараз Кремль спалює в топці війни останні свої ресурси і резерви. Тому що не шкодує останніх. Тому що думає, що останні дні війни йдуть зараз. А потім виявиться, що перемир'я не буде. І, як каже Путін, надули, водили за ніс. І, як пропускає автор, і я загалом теж так думаю, що до цього моменту цілком можливо, що у Збройних силах Росії закінчаться і люди, і навіть танки Т-55 з кіностудії Мосфільм. І ось тоді Захід дозволить бити далекобійною зброєю по військових об'єктах всередині Росії. І тоді німці поставлять ракети Таурус. І тоді Трамп може ще й томагавки передати. Бо Бог його знає, що Трампу в голову вдарить. Людина, до речі, дуже непередбачувана. Я не думаю, що від нього варто чекати чогось хорошого. Але водночас, я думаю, що хороше, однак, може трапитися і від нього теж. Тому що у нього 7 п'ятниць на тижні. У результаті, якщо ще, до речі, Захід заборонить прохід танкерам із російською нафтою через європейські води, через Данські протоки або ж через Ла-Манш, у цьому випадку залишиться Володимир Путін із голою дупою, без військ і без грошей. Ось така цікава ситуація може трапитись. І ось такі страхи зараз долають російських військових, яких їхнє начальство жене просто пачками на забій, щоб давай-давай, швидше-швидше до перемир'я, треба заходити якомога більше територій. Треба заходити і захоплювати. Вони бачать, що ось ці м'ясні штурми, які часто традиційними, вже ось ці м'ясні штурми перетворюються на спроби втопити противника в крові. Причому не в крові противника, а у своїй власній крові. Ну і зараз, загалом, настає критичний для Володимира Путіна момент. Якщо він захопить Курську область, якщо він розширить зону контролю на Донбасі і зможе переконати Дональда Трампа зняти санкції, то загалом він вийде на перемир'я з досить непоганими для себе показниками, які можна буде оголосити перемогу для російського народу. Тобто, він відхопить значний шматок території України, він позбудеться санкцій і проголосить себе переможцем Заходу. Ось, власне, все, що йому потрібно. Але це не все. Тобто, він би, звісно, повністю хотів би знищити Україну, але знищення України теж буде в наступній серії. Звичайно, він не дасть спокою Україні, це треба розуміти. Тому дуже важливо надати йому такої можливості. Хоча б частина Курської області повинна буде перебувати під українським контролем. І ось у зв'язку з цим я ризикну припустити, що саме там, на Курщині, йтимуть зараз головні битви в найближчі місяці.
А я хочу нагадати, щоб ви не забули поставити вподобайку. Як завжди, хороше чи погано, це виключно на ваш розсуд. Ну, якщо ви ще не підписані на канал, то саме час зробити це прямо зараз.